Антимонопольний комітет рекомендував двом десяткам компаній не завищувати цін на ліки. До таких дій АМКУ вдався, щоб запобігти порушенню конкурентного законодавства в період підвищеного попиту на медпрепарати через масові захворювання на грип та застуту. За 15 діб гравці ринку мають відреагувати на рекомендації фонду. До речі, поради стосувались не лише недопущення необґрунтованого підвищення вартості медикаментів, а й ліквідації дефіциту.